Але проживає, де він проживає? В Канаді, по-моєму. В Канаді проживає. Віртуоз. Просто неймовірний. Ні, Василь Попадюк. Колись поставить твою сумку. Я думаю, що ви зараз будете заважає? Під ту скрипку. О, туди, о, точно. Вам стане аж горіти під ногами. Все нормально, давай. Так, зараз, бо там затримали. Бачу, Ярославу затримали і Попадюка не дають пройти. Дайте, ні, краще і те, і те. До речі, сидіти краще на цьому. На цьому, я така щаслива, що я тепліше маю нагоду тепліше. Сказати, що сьогодні так. Ніч оголошена, ніч спортивного стилю життя. Всі цигарки десь собі поховайте. Я розумію, що тема не популярна, я все розумію. Тим не менше, я хочу, щоб українці були здорова нація. Все, тільки так. І малим теж показуйте гарний приклад. Підтримуємо Руслану. Старші, показуйте, що ви підтримуємо Руслану. Стояти на майдані. Кидайте і палити. Палити. Це дуже зробите дуже шкідливо. Дуже дякую. Я буду сказала, що дуже багато людей. Навіть бачила на один намет та кілька. За мене може танцювати. Я хочу сьогодні. Вже є картинка. В нас є такі з'являються предмети. Ви повинні їх побачити, ми вже казали, що не тільки западенці тут. Тут є дуже багато людей з ходу і з півдня України. Це якісь такі. Так, не пишіть, будь ласка, в час, що там десь когось не пускають. Я в це не вірю. Є дуже гарна приказка з цього приводу. Тільки що вона російською мовою звучить. Зараз я її згадаю вам і скажу. Хто имеет желание, тот найдет возможность. Кто не имеет желания, тот найдет причину. Бачила намети з Сум, бачила. Дуже вам дякую. Зараз приїжджайте ще з Сум. Суми не так далеко. Найкращих музикантів, яких я коли-небудь чула. Не знаю, на рахунок Кам'янця Подільського намети з табличкою не бачила, але я думаю, що є люди із Кам'янця Подільського також. І батько його легендарний. З Львова дуже багато. Студентів дуже багато з Львова. Із різних вишів. Ну, вчора у нас в прямому ефірі була дівчинка, студентка з Львівського університету мистецтв. Тільки на Майдані Незалежності і тільки з Василем Попадюком. Зустрічається такими гарячими. Ой, зараз буде Василь Попадюк. Це віртуоз скрипа, який живе зараз в Канаді, але він українець з Києва. А де це та емблемка, пацан? Так, Чернігів є. Сьогодні хлопчина до нас підійшов і, до речі, дав нам інструкцію, як він добирався. Зараз я покажу, як він добрався. Я покажу перед камерою вам його символ, з яким він сюди приїхав. Звертайтеся. Я покажу, а ти прокоментуй.